Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 30 серпня орієнтовно склали. Особового складу близько 47 тисяч 550 осіб ліквідовано, танків 1954, бойових броньованих машин 4 294 одиниці, артилерійських систем 1079, РСЗВ, 282 одиниці, засобів ППО, 151 одиниця, літаків 234. Гелікоптерів 204, автомобільної техніки та автоцистерн 3217 одиниць, кораблів катерів 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 847 одиниць, крилатих ракет 196, спеціальної техніки 103 одиниці. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому та Курахівському напрямках.